Вітаю, друзі! Я Віталій Портник. Після появи чергових доказів звірств росіян на українській землі з'являються численні конспірологічні теорії про те, для чого це взагалі було зроблено і які матиме наслідки. Багато хто вважає, що такою публікацією росіяни намагалися залякати українців перед можливим контрнаступом Збройних сил України на російські позиції. І разом із цим продемонструвати власній армії, що вона має відчайдушно боротися з українцями, тому що якщо ми таке робимо з ними, то й вони можуть робити це з нами. Небагато хто уявляє собі, що росіяни, які опублікували таке відео, можуть просто хизуватися власною жорстокістю і не мати жодних інших мотивів. Що мова йде про людей, у яких уявлення про добро і зло не просто стерте, але й, по суті, вже змінилося знаками з плюс на мінус. Не дивно, що і в Кремлі прес-секретар президента Володимира Путіна Дмитро Пісков змушений засуджувати ці кадри, які були продемонстровані на відео, і тільки закликає до перевірки їхньої вірогідності. Такі прояви жорстокості – прямий наслідок криміналізації російської армії і співробітництва російського керівництва із кримінальними структурами. Нічого нового, нічого дивного тут не відбувається. Російські більшовики – з першого ж моменту свого приходу до влади, навіть тоді, коли приходили до влади, співробітничали з кримінальним світом. Радянські чекісти і тепер російські чекісти не бачать нічого особливого в тому, щоб користуватися послугами кримінального світу. Звісно, можна говорити про те, що сама російська армія починає, по суті, бути прикладом того, як не можна воювати. Те, що відбувалося у Бучі, в Ізюмі, в інших місцях, є прекрасним прикладом того, що взагалі відбувається з військовими на чужій землі, коли вони користуються повною безкарністю. Однак разом із цим не варто закривати очі на те, що Євген Пригожин, цей протеже Володимира Путіна, створив військову кампанію найманців для виконання найбільш чорних завдань російського політичного керівництва. З африканських країн приходять повідомлення про дикі звірства вагнерівців на африканській землі. Просто вони поки що не знімали ці звірства на відео і не викладали їх. Але я не виключаю, що рано чи пізно такі свідоцтва теж з'являться. Коли Пригожин отримав карт-бланш на те, щоб вербувати кримінальників для участі у війні проти України, коли Державна Дума Російської Федерації ухвалює законодавство, яке перетворює на злочинців тих, хто хоче повідомити правду про біографію людей, яких використали як гарматне м'ясо і як катів у складі Вагнера на українській землі, так от, на яких наслідків це мало б призвести, ось до яких, які ми бачимо. І, до речі, якщо якийсь росіянин дізнається прізвище цього ката, цього вбивці з цієї плівки, і повідомить про його біографію, про те, що ця людина могла скоїти тяжкий злочин ще до того, як потрапила на фронт, а на фронті проявила себе як звір, то відповідати буде не ця людина, яка скоїла цей злочин. Не ця людина, яка скоїла це звірство, а той, хто розкаже правду про її злочинні дії. Так чого ж хотіти від країни, яка поводиться таким чином? Чого ж хотіти від політичного керівництва, яке, як ми бачимо, не гребує жодними союзами, навіть із кримінальним світом, тільки щоб досягти своєї головної мети? Знищення української держави як першого акту
до знищення інших колишніх республік і відновлення Росії у кордонах Радянського Союзу 1991 року. І уявіть собі, скільки ще злочинів буде на шляху Росії до цієї мети. Мети, яка підтримується російським народом. Мети, за яку росіяни, як бачите, готові заплатити будь-яку ціну і здійснити будь-який злочинний акт. Треба розуміти, що з державою, яка до такої міри криміналізована, неможливі жодні політичні угоди, неможливе ніяке реальне припинення війни з будь-якими домовленостями. Всі ці ілюзії, що якісь військові досягнення можуть змінити бажання росіян вбивати, мають закінчитися, принаймні того дня, коли ми усвідомимо весь рівень жорстокості і відчаю тих, хто вірить, що тільки у імперії і у безкарності кримінальних дій можна досягти самореалізації. Ось які висновки потрібно робити всім тим, хто дивиться далі в історію цієї довгої, виснажливої російсько-української війни, хто очікує від української армії звільнення наших територій. Навіть не для того, щоб війна закінчилася, адже ми неодноразово говорили, звільнення українських територій – це ще не кінець війни, а етап війни. Але хоча б, щоб люди, які зараз живуть під російською окупацією, не зустрічалися ось такими дикими катами, не були заручниками жорстокості і звірства росіян, російської армії і російських кримінальників на службі у російської армії. Не дарма ж ми дізналися, що французький парламент збирається оголосити вагнерівців терористичною організацією і закликати Європейський Союз включити Вагнер у перелік терористичних організацій. До речі, цей законопроект символічно буде розглянутий у Національних зборах Франції 9 травня. І абсолютно очевидно, що те, що ми бачили на відео, стало для французьких депутатів приводом для того, щоб знову звернутися до цієї теми. Але те, що вагнерівці – терористи, було ясно для французьких парламентарів ще до того, як вони почали діяти на українській землі. Вже тоді, коли у Франції з'явилися численні підтвердження того, як діють вагнерівці в африканських країнах. І це є абсолютно очевидним моментом, пов'язаних із майбутніми діями проти російських терористів і проти терористичної російської держави. Скандал із витоком секретних документів Пентагону продовжується. Все більше і більше прогнозів, оцінок, несподіваних новин, які ми ще довго будемо обговорювати, переживати. Довго намагатися розуміти, що справжнє, а що підроблено. Сьогодні з'явилися документи розвідувального управління Міністерства оборони Сполучених Штатів, де оцінюється, що повномасштабна війна Росії проти України перетвориться на затяжний конфлікт, що триватиме далеко після 2023 року. В цьому документі говориться, що битва за Донбас зайде в глухий кут протягом 2023 року. Росія навряд чи зможе захопити Донбас, і таким чином війна може затягнутися на довгий час. Це, як ви бачите, свідчить про певний песимізм у оцінках союзників тих можливостей, які зараз є для повного припинення воєнного конфлікту. Однак неодноразово доводилося говорити, що якщо не буде знайдено політичного рішення конфлікту, 20 роки для України будуть десятиріччям війни, і це треба просто прийняти як факт, з яким має жити сьогодні кожен український громадянин. Або, навпаки, примушувати Захід шукати це політичне рішення і пояснювати, що перетворювати життя українців на безкінечну війну – це, по суті, прогнозувати довгу кризу безпеки у самій Європі. Якщо ця криза безпеки у самій Європі зустрінеться із кризою безпеки у Азії у зв'язку з діями Китаю проти Тайваню, світ зануриться у глибоку кризу, яка і у 30-ті роки не закінчиться. Буде вічне зіткнення демократії і диктатур. Серед несподіваних новин
повідомлення про те, що Сербія, яка, як відомо, не запроваджувала санкції проти Російської Федерації і вважається одним з найбільш відданих союзників Росії, продавала, передавала зброю для України, а зовсім не для Росії, для того, щоб допомогти українським військам боротися з російською агресією. Я думаю, що таких несподіванок буде ще чимало, однак, знову-таки, де точне розуміння, справжній документ перед нами чи ні? І якими мотивами керувалися ті, хто повідомляє нам зараз про те, що, здавалося, ніколи ніхто, принаймні найближчим часом, не дізнається. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал Patreon, який допомагає нам розвивати ці проекти. Користуйтеся, будь ласка, функцією спонсорства у самому YouTube. Миру вам!